Черговий суд над Романом Червінським пройшов цього разу в Кіровоградському районному суді. Колишнього розвідника звинувачують у перевищенні службових повноважень, яке призвело до ракетного обстрілу аеродрому Канатове влітку 22-го року. Тоді поранень зазнали 17 осіб, які перебували там на момент атаки. Що в Кропивницький мало прилітало ракет? Це із-за нього прилетіли ракети? Це просто смішно. Це аеродром ще із часів Радянського Союзу, скільки себе пам'ятаю. Судить повинні не патріотів, які щось зробили не так, як комусь здається, а судить повинні тих, хто краде, наприклад, розкрадає на дорогах, на гуманітарці. Прийшов підтримати Романа Червінського. Вважаю його утримання під вартою незаконним. Політичне переслідування. Його судять за правду, і він абсолютно не повинен сидіти за ґратами. Його повинні, якщо ця влада розуміє, що вона робить, то вона повинна випустити цю людину, ну, навіть і сьогодні, із залу суду, тому що вини за ним немає. Відбувається через те, що він прямо указав на наших владних працівників, на наших владних керівників, що і за Вагнергейт, тоді, що стало, ця інформація була просто злита. Людина невинна, нехай далі робить гарні справи, і обвинувачувати невинних не потрібно. Ми за це. Він займався справою Цемаха, він допрашував Цемаха, якого потім Офіс Президента відпустив по обміну на наших моряків. Він займався ліквідацією, операцією з організації ліквідації ГІВи і Мотороли успішно на окупованих територіях. І це людина, патріот України. І зараз, коли широкомасштабне вторгнення, повномасштабне вторгнення, він не має сидіти за ґратами. Він має виконувати спеціальні операції, захищати Україну. А він вже рік незаконно знаходиться за ґратами. Це ні в які рамки взагалі, нічого спільного з правосуддям і демократією це немає. Адвокати підсудного сьогодні клопотали про перенесення засідання. Потерпілі до суду не прийшли. Секретар нам сьогодні в судовому засіданні повідомив, що всі потерпілі були належним чином повідомлені. Проте від потерпілих будь-яких клопотань або пояснень, або якоїсь інформації з викладенням, що вони там або вимагають проводити судове засідання без їх участі, або вимагають прибуття судове засідання, або, наприклад, якусь іншу позицію не надходило. За фактично оцього правового вакууму, який склався навколо потерпілих, сьогодні ми вимушені констатувати факт, що в даному складі сторін судового процесу ми не можемо розглядати дану справу в принципі. Сам Червінський впевнений у своїй невинуватості. Каже, що ув'язнення і сам суд – це політичне переслідування. Просто поховали правду, і ці актори грають там кожен день, грають якусь нову свою правду, розповідають, і кожен день вона нова, нова, нова. Кожен день ми перемагаємо когось, не зрозуміло кого, і все-таки програємо, і втрачаємо просто життя хлопців. Поки вони брешуть уже 5 років, починаючи з першого дня, і це ми доводили. І тому що ми говорили правду, що з 20-го року, з 21-го, з Василем. Тому зараз я тут, Василь звільнений, і правди немає. Представники сторони звинувачення тим часом мають на меті продовження запобіжного заходу для Червінського. Через канцелярію суду подали відповідне клопотання. Наявні підстави для продовження судового засідання пов'язаним з вирішенням питання щодо продовження запобіжного заходу, оскільки попередня ухвала, строк дії запобіжного заходу визначений по 19 квітня 2024 року включно. Адвокати вважають таку хронологію дій неправильною. В клопотанні прокурора про продовження міри запобіжного заходу там викладена позиція потерпілих. І зараз розглядати дану позицію, псевдопозицію потерпілих, яку напхав прокурор туди вам, ви яке рішення зараз без потерпілих збираєтесь приймати? Я не розумію. Ну, я не дискутую з вами, це риторичне питання. От як можна розглянути міру запобіжного заходу, в якій основним аргументом є шкода завдана потерпілим, і тому він має сидіти за ґратами,
І саме це єдиний факт, який вирізняє його справу з поміж інших справ. Це фальсифікація, маніпуляція з потерпілими протягом всієї справи. З самого початку, починається з травня місяця, коли ми затримали, і потім в жовтні вони виділи матеріали, коли ми розглядали обґрунтованість підозри, тому що обґрунтованості не існує в такому випадку. Якщо вони зобов'язані були спуститися і не спустилися, і жоден від Червінської такої команди не отримував, і від будь-кого іншого такої команди не отримував, то де шкода, де моя дія спрямована на те, що вони потерпіли? Якщо вони самі не виконали свої зобов'язання, не встигли, хоча б тривога лунала півгодини, 4.17, 4.40, і 4.50, які відбулося, 4.40 була взагалі посилена тривога, щоб всі зрозуміли, що летить конкретно на цей аеродром. Чому цих потерпілих? Є свідки, які дійсно кажуть, що цих потерпілих примушували, обманювали, примушували їхнє керівництво, тиснули на військову частину, і саме після того, як військова частина відмовилась визнавати себе потерпілою, саме аеродром Канатова, вони виділили цю справу, виділи туди всі ці матеріали з приводу того, хто має відповідати за це, і починають тиснути їх, щоб вони визнавали все-таки себе потерпілими. Це дійсно маніпуляція, і ця маніпуляція відбувається протягом всієї справи. А щодо сроку тримання під вартою, ми бачимо, що це головна задача цієї справи, завдання однієї. Вся суть цієї політичної справи – це просто тримати мене тут. Заслухавши думку учасників, суд на місці постановив відкласти підготовче судове засідання, оскільки відсутні докази належного підготовлення потерпілої сторони, яка повинна приймати участь в судовому засіданні. Щодо вашого клопотання, воно розглядається підготовчим. Якщо ми не можемо розпочати розгляд, то відповідно клопотання ваше ми теж спочатку не можемо розглядати. Відклали сьогоднішнє засідання на наступний дату і час, нам про неї повідомлять, на яку я вже надіюсь, як прокурор чи суд, зможуть забезпечити додаткових ще 16 потерпілих. Це надважлива історія для нас, тому що проведення підготовчого судового засідання без участі потерпілих воно є апріорі неможливим. Це перше. Друге, для розгляду тих клопотань, про які ми будемо говорити в подальшому, їх позиція, їх бачення також є надважливим для вирішення тих чи інших питань. У нас у справі наявні документи, де чітко видно, що слідство тиснуло на військову частину, щоб військова частина визнала себе потерпілою. На що військова частина відповідала, що причина обстрілу аеродрому – це війна, це Російська Федерація, яка обстрілює аеродром. А слідство вимагало фактично від військової частини, що ви маєте визнати себе в справі потерпілим, будь ласка, направте нам свого представника. Тому ми з колегами вважаємо, що потерпілі мають бути обов'язково, ми маємо пересвідчитися в тому, що більше такого тиску ні на кого не здійснювалося. І ми впевнені, що навпаки, такий тиск був, мав місце, здійснювався. Будемо в цьому переконуватись вже в судовому засіданні.